Звичайно, в залі вже залишилося небагато людей, і логіка підказує, що поки є сонце, ну, це ви все прочитаєте колись в іншому місці. Але для тих, хто лишився, це картина німецького художника Тітл. Тітл намалював дуже цікаву картину, де він показав, що знаходиться в нашому організмі або що рухає нашим організмом. Якщо говорити взагалі про міофасціальні меридіани, то ми привикли чути про міофасціальний синдром і про міофасціальні зміни, про м'язевий спазм. Я вам покажу пацієнта, 45 років, скарги на болі між лопатко-щитній області, періодичної області серця. Хворіє 15 років. Неодноразово лікувався в неврологів, травматологів, мануальних терапевтів, остеопатів. Періодично шлуночкова екстрастолія на фоні тахікардії. Кардіологи патології не виявили. Неодноразові обстеження та лікування в невролога, ревматолога, кардіолога, мануального терапевта. Якщо говорити про те, коли ми пальпуємо, ви зверніть увагу на розміщення його лівої лопатки, правої лопатки, його м'язів на спині, різні кути розміщення таза. Якщо ми говоримо про те, що ми пальпуємо, то ми завжди знаходимо якийсь м'язевий спазм. І перша наша ідея – це, звичайно, розслабити м'яз, знайти і зрозуміти, де він знаходиться. Що таке м'яз? М'яз складається з волокон, і практично це 40% нашої маси тіла – це м'язи, ну, в нормальному варіанті. М'язова тканина насправді укладена у фасції. І часто, коли ми говоримо про м'яз, ми говоримо, що у вас м'язовий гіпертонус, або у вас міофасціальний синдром, або візьміть міорелаксант. Ми забуваємо про те, що існують фасції. Якщо говорити про самий м'яз, то ми говоримо, що він починається з самого м'язового волокна і закінчується самим м'язом, але прикріплюється сухожилком до кістки. І ми переходимо від загальної будови м'яза, від малого до великого, коли із актиноміозинового комплекса, який скорочується, ми перетворюємо велике м'ясо. Це велика кількість скорочуючих маленьких мікрофіламентів. Якщо ми говоримо про міофіламенти, то насправді, чи вони різні? Як ви думаєте, скільки м'язів у людини? 600, 660, 680. Томас Майерс вивинув дуже цікаву гіпотезу, який говорив, що насправді в людини всього-навсього один м'яз. Просто ці м'язи оформлені у 600 фасціальних мішків. Тому що м'язою, в принципі, все рівно як скорочуватися, в якому середовищі. Ви пригадуєте, що ми брали окремий м'яз, і м'яз окремо може жити у фізрозчині, якщо йому давати електричний струм, то актиноміозинний комплекс буде скорочуватися. Наші фасції направляють, які рухи де мають відбуватися. Якщо вже говорити про фасції, то фасція – це шар волокнистої тканини, який оточує групи м'язів. Він зв'язує наші структури. І залежно від різних шарів, фасція анатомічно може бути поверхнева, глибинна. Вона виконує функцію рознаправлення. Основою фасції – так званий позаклітинний матрикс. Ви бачите його перед собою. Але в позаклітинному матриці включені дві такі дуже цікаві речі – це колаген і еластин. Якщо говорити про колаген і еластин, ви бачите колагенові і еластинові волокна. Вони також містять у собі фібробласти, і вони містять у собі активні клітини. Безпосередньо це такий, сама позаклітинна, такий гель, який утримує в собі це, а колаген дає напрямки. Якщо ви подивитеся, колагенові волокна можуть бути різні. Вони можуть бути однонаправлені, коли ви розтягуєте, то вони переходять в такий сухожилок, де вони жорсткі, і ви сухожилок навіть ніколи не можете розірвати. Це дуже хороший трос. Вони можуть бути рознаправлені в різні напрямки. Ви бачите таку поверхневу фасцію, яку ви, коли обробляєте, я вибачаюся, ну, більше ми працюємо там, коли обробляємо м'ясо, то ми ту фасцію стараємося зняти, ми її не їмо. Але ми її навіть розірвати інколи не можемо, наскільки це щільна тканина. А містить міофібробласти, які здатні стискуватися у вигляді гладкої мускулатури. Отже, фасція також живе. Фасція стискується, розтягується. Хоча повністю ми знаємо, розтягнутися сухожилок не може, він надривається, скоріше всього, по своїй структурі. Як формується фасція, чому, наприклад, треба тренуватися, як формується сухожилок? Ми говоримо, що це є колагенові волокна, які створюють основу. Еластин і ретикулін створюють еластичність. А колаген створює щільність і створює те, що ми не можемо розірвати. Якщо ми постійно діємо на фібробласт, утворює тропоколаген, то в кінці кінців ми створюємо нативний колаген, який міцніший за сталь. Волокна зміцнюються в напрямок дії сили.
І тоді ми піднімаємо рукою вагу, яку частина фасції взагалі і м'яс ніколи б не вирішив. І от бачите, однонаправлені волокна, різнонаправлені волокна. Однонаправлені от ці білі, такі довгі, різнонаправлені от волокно, я постараюсь там дуже таке, о, оце різнонаправлене волокно. І виникає ситуація, що якщо ви фасцію, наприклад, сухожилок мускулу з біцепс стягнете прямо, то ви його не можете навіть надірвати. Але якщо ви збоку стараєтеся вщипнути там, де воно різнонаправлене, то вам дається кусочки просто цього колагену, кусочки фасції просто відщипувати. Фасція забезпечує, перш за все, положення органів у належному місці, передає рух м'язів від кісток, забезпечує захисне середовище нервів і судин, полегшує кроволімфообіг. Але треба враховувати ще один фактор, що фасція – це такий полісенсорний орган. І більшість нервових закінчень, навіть апарат Гольджі, якщо ви пригадуєте, де він міститься, веретена Гольджі, вони містяться у сухожилках, вони містяться в фасціях. І то, що ми знаходимося, що ви тепер відчуваєте, що ви сидите, а я відчуваю, що я стою, завдяки тому, що ці самі рецептори знаходяться у цих фасціальних мішках. Впливаючи на це, вони впливають на кровонаповнення та м'язевий тонус. Це фасилітатор руху, я вибачаюся, буква С це лишня. Це зниження тертя. Що робить фасція? Фасція зменшує тертя між антагоністами і антагоністами. Якщо б не було фасції між мускулус біцепс і мускулус трицепс, то вони просто б терли один одного, і б мали погіршення руху. Посилює силу, викликану скороченням м'язів, відскок. Вона робить еластичність. Забезпечує попередньо напружений фоновий тонус м'язів. Якщо ж м'яз повністю розслабити, то це буде дрихла така речовина з актина і міозина. Фасція його робить у певну структуру, робить його у певний мішок і держить його в тонусі. І тонус дозволяє максимально реагувати під час бою чи під час втечі. Я вам показав нашу пацієнтку, і ви зрозумієте, що таке знаходиться. У пацієнтки рука знаходиться в дуже цікавому положенні. Мускулус пектораліс мінор тягне плече вперед в лопатку і розтягуються задні міжлопаточні м'язи, зокрема ромбовидні м'язи. Ми бачимо, що тут у нас є гіпертонус, а тут у нас розтягнення м'язу. Є кістка, і взагалі наш організм діє як така маленька іграшка. Якщо я вам покажу оцей момент, є одні м'язи, які зажаті, є м'язи, які розтягнуті. І ми розтягуємося і зажимаємося. З одного боку в одному місці є напруження, в іншому місці є стійкість і стиснення. Так звана система tensirgity. Tension і insurgity. Тобто ми говоримо, це дизайн Бакмінс-Фуллер, модель збалансованого стиснення і напруження. Така дитяча іграшка, де є резинка і такі палички. І ви з цього можете складувати будь-який конструктор. Розтягуючи якусь резинку, зміщується паличка. Якщо я, наприклад, зміщую паличку ногу вперед, то я розтягую мускулус ілієопсоас задньої ноги. Тобто я розтягую певну резинку, яка має певні фасції. Раніше вважалося, що клітини у фасціальному місці прикріплення фасції до кісток, до м'язів і фасції між собою, що є клітина, яка кріпиться до матриці, яким дифузним методом вона прикріплена і так держиться. На сьогоднішній момент переглянули цей момент, цю гіпотезу. І тепер, коли вивчили, то ми маємо клітину, яка липучками якби кріпиться до позаклітинної матриці, і вона змінює свої липучки від того, що ви хочете робити. Чому ви будуєте тіло, накачуєте м'язи, ви ж розтягуєте фасції? Чому пацієнт, коли худає повільно, то в нього не є різких змін, або коли він поправляється різко, то в нього появляються стрії? А коли поправляється повільно, то, в принципі, стрій у нього нема. Ви не розтягуєте шкіру, це ж саме відбувається з фасціями. І ефект липучки привертає увагу до того, що є зовсім інший погляд на клітинну будову і на клітинну структуру. Клітини, які стали плоскими внаслідок розтягнення, постійно відчували певне навантаження. І ви клітину розтягнули, липучка розтягнулася для того, щоб вона була в певному положенні. Округлі клітини, яким давали живлення, але не давали навантаження, не давали стати плоскими, запускали програму смерті і апоптозу. Це говорить про те, що коли ви не рухаєтеся, коли клітину не працюєте, то ця клітина, вона просто приречена на смерть. Проблема дуже важлива цієї смерті, тому що якщо цього не відбудеться, то клітина може пройти різну спеціалізацію. І таким чином навантаження не дає клітині стати круглою, не дає клітині запустити неопластичну спеціалізацію, яка є генетична. Тому всі дослідження, які говорять про те, що рух – це один із засобів продовження життя.
Ми міняємо клітину. Тобто це дає погляд на міофасціальні синдроми, або, скажімо, на будову нашого тіла, коли ми говоримо, що певний правильний дозований рух просто змінює клітину, змінює наш організм на клітинному рівні. Клітини починають інакше жити. Дуже хороший приклад – це класична п'яткова шпора, де ми витягуємо періост, де в цьому періості є пусте місце, і там, де ми тягнемо, змінюється вся сполучна тканина майже до кісткової. І у пацієнта виникає, в принципі, з простого посттравматичного пошкодження просто виникає уже клітинне порушення на клітинному рівні. Тобто то, що ми називаємо далі остеофітами, іншими моментами. Якщо говорити про те, чи може існувати рух окремо, то я хочу вам показати, що нема окремого м'язу. І коли ми часто виставляємо міофасціальний синдром чогось або спазм м'язів спини, то це такий міф, такого не може існувати. Ви тепер сіли, ви поставили руку на підлокотник, але у вас нога теж порухалася в іншому напрямку. У вас порухалися ягодиці. І от, щоб ми побачили, що працює цілий міокінетичний ланцюг, треба поставити руку в максимальне крайнє положення. Оця мавпа перед вами вам показує, що для того, щоб вона могла триматися за гілку, у неї повинні працювати м'язи в паху, м'язи в нижньому відділі черева. Інакше вона не зможе триматися за гілку. І тоді ми говоримо, що є так звані міофасціальні лінії або міофасціальні меридіани. Це може бути... Його не треба називати, що ці міофасціальні меридіани – це є акупунктурні меридіани, не треба путати. Міофасціальний меридіан – це комбінація м'язів, фасцій і певних кісткових або кістково-суглобових з'єднань, які приводять до певної лінії, яка бере участь у певному рухові або підтримує певний стан пацієнта. Класична скульптура – дискобол. Бачите перед собою міофасціальні лінії латеральну, передню фронтальну, бокову лінію руки. Я хочу зупинитися буквально на декількох на основних лініях, які є в нашому організмі, для того, щоб ви просто собі уявили, як вони працюють, і що ми не можемо лікувати тільки один м'яз. Поверхнева задня лінія, яка починається від мускулус флексор дігіторум і закінчується на, практично на чолі. Під час розвитку дитини саме ця лінія дає можливість дитині підняти голову. Практично з ембріона ця лінія розтягнута. Все життя ми цю лінію випрямляємо. Навіть коли ми ходимо прямо, і коли до вас приходить пацієнт в кабінет, то першим, що ви кажете, змініть правильну осанку. Тому що ви змінюєте себе на клітинному рівні. Оце розвиток поверхневої задньої лінії в онтогенезі. Поверхневу задню лінію легко розтягувати, ви можете проекспериментувати. Для того, щоб ви зрозуміли, як вона розтягується, ви можете просто нахилитися з прямими ногами, чи нахилитися з зігнутими ногами, як вам легко нахилитися. І ви розумієте, що коли ви нахиляєтеся з зігнутими ногами, ви вже зігнули лінію, вам легше нахилятися. А коли ви лінію задню розправили, ви її просто розтягуєте, вам важче розхилятися. І ви тепер розумієте, що всі ці м'язи, мускулус гастрокнеміус, мускулус квадріцепс феморіс, мускулус ректор трунці, це працює як одна міофасціальна лінія. Інша – це поверхнева фронтальна лінія. Взагалі ці дві лінії, які є перед вами, задня поверхнева лінія і поверхнева фронтальна лінія, вони є такими антагоністами, основними. Агоніст-антагоніст – це лінії, які підтримують нас у правильному або в неправильному положенні. Від того, як ми на них будемо впливати, буде дуже важливо залежати наше лікування пацієнта. Я хочу звернути вашу увагу на тому, що поверхнева фронтальна лінія закінчується на лігаменту нюхе. І часто, коли у пацієнта є напруження мускулус квадріцепс феморіс, напруження мускулус тібіаліс, у нього появляються болі в задній частині шиї. Ми часто говоримо про шийні болі. І ми часто шукаємо шию, знаходимо якісь протрузії диска, а біль шиї не проходить. Дуже часто це пов'язано з лініями в грудній клітині, дуже часто пов'язано з колектором спіна іляка superior anterior, м'язами живота. Для того, щоб ви зрозуміли, що передня фронтальна лінія – це не просто набір м'язів, кожен з вас може попробувати просто відтягнутися назад. І тоді окремі м'язи передньої фронтальної лінії зливаються в одну міофасціальну лінію. Вони стають єдиним цілим. І нам тільки здається, що це різні речі. Насправді це котик. А як дивитися на інші лінії? Ми говоримо про осанку. І от подивіться на патологічне скорочення передньої фронтальної лінії у пацієнта.
імена, що є у нас на рисунку. Ви повинні подивитися на пацієнтку зверху, щоб ви оцінили, що пацієнтка не стоїть тім'ячком рівно вверх. Чому дуже проста метод медитації, самий простий, бо метод, коли ви заходите в церкву, то ви повинні стати тім'ячком вверх, щоб ви тягнетеся до верха. Це сама проста метод фізкультури. Ви стабілізуєте дві лінії, поверхню фронтальну і задню поверхневу міофасціальні лінії. Хронічний біль потилиці, про який я говорив, це картина Везалія, який показав передню фронтальну лінію, а оце петля, яка яким закінчується передня фронтальна лінія. І скільки ми не лікували шию, якщо ми не пролікуємо м'язи живота або м'язи ніг, у нас не буде нормального ефекту. Військовий тип осанки – це коли поверхнева задня лінія найбільш напружена, чим поверхнева фронтальна лінія. Ми це робимо все життя. З дитинства ми стараємося себе виправити. І чому ми відкачуємося знову у дитинство? Тому що потихеньки старості знову натягується поверхнева задня лінія і скорочується передня фронтальна лінія. Треба сказати, що дуже часто ці лінії пов'язані з стресовими факторами. Подивіться на цю картинку, де є солдат, який знаходиться в стойці струнко, подивіться. А після того цей другий варіант – це солдат після того, як ззаді йому вистрілили. Тобто підсвідомо ми повертаємося в позу ембріона. Якщо у пацієнта є психогенні стреси, тривожний розлад, у вас буде постійно напружена передня лінія і розтягнута задня лінія. Ви будете пальпувати м'язи ззаді, ви будете казати, у вас болючі, але вони не в напруженні. Ви їм даєте міорелаксанти, а в них нема жодного ефекту від міорелаксантів. Їх болять там, де нема м'язевого спазму. Латеральна лінія, X-подібна будова латеральної лінії, це мускул клейдостоїдомастоїдеус, іліотібіальний шлях, це міжреберні м'язи. Основна помилка – це робить, що наше тіло активізується м'язів плеча для стабілізації торсу. Біль в шиї також при слабості м'язів тулуба. І отут мінімальні зміни в малих м'язах. Насправді, малі м'язи нашого хребта набагато важче тренувати, чим тренувати великі м'язи. Отака сіточка – це характерна. Спіральна лінія – одна з самих цікавих ліній. Якщо ви подивитеся на того нашого першого пацієнта, то ви згадаєте положення. Спіральна лінія складається, починаючи від мускулус перенеус, закінчуючи мускулус пленіус. Але цікава це функція м'язів грудної клітини і м'язів живота, особливо косих м'язів живота, які розвертають вас. Я обов'язково всіх своїх пацієнтів фотографую, я показую їм. Вони часто заходять в кабінет, я кажу, ну, роздягайтеся, давайте я просто вам покажу, чому вас болить. Інколи достатньо просто показати пацієнта. Клінічний випадок скарги на хронічний біль в шиї в області правого підребер'я. Лікується 2 роки, щоденно приймає міорелаксанти НПЗП. Лікування жовчного міхура, 15 зондувань. О, подивіться на нього. Чоловік пройшов 15 зондувань жовчного міхура, прийняв міорелаксантів, ну, кучу. От просто на нього подивіться. Яка лінія порушена? Подивіться, як тягнеться дар, шия, просто з іншого боку. Це спіральна лінія. І от його зміна підребер'я, от його перекос. Якщо ми не розслабимо спіральну лінію, не розтягнемо з одного боку і не активізуємо задню поверхневу лінію, то ми ніколи не добимося в цього пацієнта успіху. Лінія руки, яка часто закінчується проблемами плеча. Ми розуміємо, що ми всі любимо такий діагноз плечовий періартроз. Ти думаєш, що є травматолог, який сказав, що такого, ну, міфи 20-го століття. Ми повинні зрозуміти, що ми хочемо. Чи ми віддамо такого пацієнта травматологу, чи ми просто йому скажемо, що ви повинні працювати певним рухом. Да? Ми кажемо, ви робіть фізкультуру. Питає, яку фізкультуру робити? Мускулус інфраспінатус, мускулус субскапуляріс. Йому треба робити ротаторні рухи. Каже, о, отак мене болить, я так ніколи в житті не робив, коли такий рух роблю, бо субскапуляріс працює так. Слідуючий момент – це лопатка. Майже 80% пацієнтів з тривожним розладом жаліється на болі за лопаткою. У нас є, я коли можу до кожного підійти, є специфічні точки. Лопатка – це такий колектор. Цей колектор, який знаходиться в тому. Чому він колектор? В ідеалі ми хочемо, щоб лопатка була перпендикулярна до підлоги, на якій ми стоїмо. Але якщо є порушення м'язів, які натягують лопатку, то ми робимо що? Ми просто відтягуємося назад. Подивіться, як робить цей пан. Робимо гіперлордоз. І у пацієнта з'являється біль в спині, подивіться на нього. Пацієнт з болями в спині, подивіться на його лопатка. Тепер біль дивиться збоку на нього.
як стоїть його черево, як він відтягнувся назад. Хоча здавалося, що лопатка паралельна землі. Глибинна фронтальна лінія, яка характеризується деякими м'язами, особливо мускус іліопсоас, а також поперековий м'яз, який часто є чисто у вигляді сухожилку, 100% пацієнтів, і лише 50% пацієнтів у вигляді м'язу. Вони важко пальпуються, і от іліопсоас якраз то, що вам треба розтягувати, знаючи, що його треба розтягнути, коли ви ж більше сидите, чим ходите. Мало хто робить на розтягнення. Дуже важливо зрозуміти одне, що з точки зору лікування, тропоколаген, я вам показував, він не виросте зразу. Розтягування має бути щоденне і дуже-дуже поступове. Чому виникає проблема з фасцією? Віки травми – це перше. Фасція збільшує свою щільність і зменшує свою хоухіскість. Відповідно, чому дуже допомагає просто звичайний масаж, надання збільшення температури від механічного впливу, збільшує хоухіскість фасції, пацієнту просто стає краще. Але це треба робити постійно. Емоційний стрес і центральний бій погіршує хоухіскість і пластичність фасції. Тепер, в принципі, для чого ми все сьогодні здесь зібрались на цій лекції? Одна проста дуже фішка. Якщо ми маємо порушення міофасціальних ліній або будь-який міофасціальний синдром, ми маємо завжди дві речі. Ми маємо м'яз, який напружений, і ми маємо м'яз, який розтягнутий. Ми привикли лікувати оцей напружений м'яз. Ми йому даємо міорелаксанти, і пацієнт каже, вроді краще, дає мені стероїди, вроді краще. Він перестає приймати, але завжди більше болить оцей розтягнутий м'яз. І коли ми бачимо розтягнуті м'язи, ми не розуміємо, якщо ми дивимося таких пацієнтів. Часто ми на поліклініці просто їх не дивимося. От вони виписали два препарати, йди. Але коли ми дивимося, ми не розуміємо, їх не проходить. Дуже часті болі у міжлопаточному відділі у молодих дівчат, які сидять за столом, багато пишуть, коли є слабі м'язи. Ми їх просто пічкаємо ліками, в кінці біль переходить в хронічний. Ми йому даємо там якийсь пригабалін, огранію, ще щось там. Даємо йому, і йому стає краще, але тому, що ми розриваємо коло тут, ми не покращуємо тут, ми не убираємо етіологію процесу. Тому вам треба дати міорелаксанти, НПЗП, вам треба дати пригабалін, але саме вплинути на цей м'яз. Тобто вам треба показати, що не просто розслаблення, а тонізація слабого м'язу може привести до повного виліковування. От перед вами пацієнт, з якого ми починали, я хочу, щоб ви його подивилися ще раз уважно, з болями в спині, подивіться на його лопатки, на його походження, і подивіться фотографії з двох сторін. Як знаходиться грудна клітка і лопатка, коли дивиться на нього, справа і зліва. Бачите, що ліве плече пішло вперед. Тобто мускулус пектораліс мінор спрацював з процесу корокоїдеус і потягнув плече вперед. Мускулус пектораліс майор і ззаді розтягнув. Він буде відчувати, він відчуває хронічні болі за лівою лопаткою. Лікування НПЗП, активація розтягнених м'язів та розслаблення розтягнення вкорочених. Пір – фізіотерапія. Якщо ми говоримо про активацію, ми використовуємо різні препарати. Дуже важливо безпечність НПЗП. Ви використовуєте НПЗП для того, щоб ви могли спокійно з м'язами працювати. Ми використовували препарат Моваліс, який мав мінімум побічних ефектів. Бачите, всього-навсього 6% пацієнтів не переносило, 94% переносило добре. І маємо цей препарат високої переносливості тривалості лікування. В групі Мовалісу, бачите, зелена лінія, і група Мовалісу, що передчасно завершили лікування. Всього-навсього 32 осіб. Важливий момент, ми говоримо, що у міофасціальній лінії входить частина зв'язок і частина кісток. Це хондропротекторний момент. Моваліс не приблизно рівних глюкозаміну і хондроїтину сульфату по негативному впливу на кістки. Друге – це вітаміни. Взагалі, вам сьогодні про вітаміни і вчора читали дуже багато лекцій. Чи треба вітаміни? Питання абсолютно спорне, це ад'ювантна терапія. Але ми використовуємо вітаксон у своїй практиці. Чому? Нам треба якось тонізувати м'язи. На превеликий жаль, хочемо ми того чи не хочемо, в мене є знатка питання, а чим тоді? Чим живити м'язи? Ми не знаємо інші варіанти. Просто не знаємо. Якщо б у нас був якийсь препарат міотонус, який ми знаємо, що точно тонізує, ми б не говорили про вітаміни. Вітаміни доказано разом із НПВС, дослідження Долор зменшує біль, і вітаксон, який має бенфотеамін, покращує стан м'язів і стан самого, скажімо, бенфотіаміна, кількість бенфотіаміна в крові. Отже, під час лікування у пацієнтів об'єм рухів збільшився, ті, хто використовували вітаміни, зокрема, ми використовуємо вітаксон, і ті, хто не використовували вітаксон. Це ваш вибір.
Це абсолютно ваш вибір. Я не хочу сказати, що без цього пацієнт не буде жити. Вам дуже важливо зрозуміти, що треба розтягнути, що треба напружити. Розслаблення поверхнево-задньої лінії та розтягнення передньої фронтальної лінії. Я просто, ви всі сидите, всі тепер в залі сидите. Я прошу просто зробити це. Просто сісти правильно. Більш нічого не треба. Тому що не можна говорити це пацієнтові, якщо ми це не робимо самі. Максимальне розтягнення двох ліній. Це я прошу тепер не робити. І вдома так теж не зразу. Але, в принципі, я кажу, до цього треба стремити. Знаєте, гібкість ума, гібкий твій стан, ти молод і полон весни, косність ума і гібкий твій стан – формула старості, жизні капкан. Тому я хочу щиро подякувати за увагу. Це Карпати, коли вони цвітуть. Ранком, як тільки сонце сходить. Теж дуже допомагає при міофасціальному синдромі. Дякую за увагу. Щиро дякуємо, Михайло Михайловичу.